Водночас зранку речник АТО Андрій Лисенко повідомив, що ситуація в зоні антитерористичної операції поступово стабілізується. За останню добу противник не застосовував важку артилерію. Лисенко також сказав, що бойовики перешкоджають роботі місії ОБСЄ. 25 березня члени незаконного збройного формування ЛНР відмовили у доступі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні до міста Перевальськ Луганської області. Незважаючи на те, що зустріч із ватажком бойовиків, який контролює це місто, була погоджена, польовий командир незаконного збройного формування казаків відмовив спостерігачам у доступі і агресивно вимагав покинути територію. Також бойовики ЛНР неподалік Станиці Луганської направили автомати на машину місії, що змусило спостерігачів полишити місце.